У перший день листопада коледж природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій Білгород-Дністровського відсвяткував 75-річний ювілей. На порозі радо зустрічали гостей. У холі розмістили виставку, присвячену історії закладу, та експозицію, зібрану з робіт студентів та викладачів. Нам є пишатись чим і є нам що згадати. Сьогодні коледжу 75. О, коледже рідний, ти як зірка в небі. Серед складних космічних поєднань душею линемо, ми всі до тебе. Прийми слова подяки і вітань. У концертній залі зібралися випускники, ветерани праці, викладачі, батьки, студентська молодь та чисельні друзі закладу. Всі разом виконали гімн коледжу. До знаменної дати 75-річчя з дня свого заснування коледж йшов довгою дорогою на поваленій праці багатьох поколінь. Крок за кроком, сходинка за сходинкою, наш навчальний заклад послідовно і впевнено зводився на повний зріст. Зі стін закладу освіти вийшло більш 15 тисяч молодших спеціалістів. Зараз тут здобувають освіту студенти денної та заочної форми навчання. Випускники нашого навчального закладу – кращі представники Одещини. Присутні хвилиною мовчання пригадали тих, хто працював у навчальному закладі та вже пішов з життя. Далі привітали ветеранів. Для гостей танцювали та співали студенти коледжу та артисти хореографічного ансамблю «Бесарабський сувенір». Відомі акерманці теж завітали на свята. Серед них Іван Мікулін та Валерій Цуркан. Вони привітали коледж зі святом та подарували дешевні подарунки. Чисельні гості свята дарували цінні подарунки та квіти. Відзнаками вітали викладачів та керівництво закладу, вручали грамоти та дипломи. Від лиця городських властей нагороджується колектив Білгород-Дністровського коледжу природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій за високий рівень професіональної майстерності, сумлінну, творчу та наполегливу роботу, вагомий внесок у справу навчання та у виховання підростаючого покоління та з нагоди 75-річчя від дня заснування навчального закладу. Близько двох годин у теплій та дружній атмосфері коледж святкував свої іменини. Ми теж приєднуємося до привітань та бажаємо студентам і викладачам успіхів та процвітання. Любов Поповкіна, Максим Монастирський, Бесарабія ТВ.